Пильність понад усе. Вчора в Умані перекрили центр міста, блокували роботу центрального відділення Приватбанку, а всіх працівників установи евакуювали під дощ. Усе через підозру у замінуванні. Причиною всьому, повідомляє «Вечірна Умань», став чорний пакет. Його помітив охоронець банку та діяв за інструкцією. Викликав міліцію та рятувальників. Після перегляду відео з камер спостереження та вивчення вмісту пакету з'ясувалося – ніяка то не вибухівка. Просто вагітна відвідувачка установи забула своє майно.